Маємо гарну новину для власників ФОПів першої та другої категорії. З 1 листопада Кабмін поновив виплати підприємцям, хто виховує дітей віком до 10 років. Допомогу фізичні особи-підприємці будуть отримувати весь період карантину та ще 30 днів по тому. Сума виплат допомоги на дитину до 6 років складає 1859 гривень, а від 6 до 10 років – 2318 гривень. Пакет документів має містити свідоцтво про народження дитини, копію паспорта та ІНН, заяву з банку про відкритий рахунок, куди надходитимуть кошти, і довідку з податкової про виплати єдиного соціального внеску за попередній рік. Але тим, хто раніше отримував таку допомогу, не треба йти до управління соціального захисту. Їм її надаватимуть автоматично. Якщо станом на 1 листопада вашій дитині вже виповнилося 10 років, у допомозі вам відмовлять. Ті фізичні особи-підприємці, які будуть звертатися до нас до 15 грудня, їм буде виплачена дана допомога з урахуванням листопада, тобто з 1 листопада. Таким чином вони отримають за листопад і за грудень. Після 15 грудня, хто буде вже звертатися до нас, буде призначено з місяця надання такої заяви на отримання даного виду допомоги.